Вітаю, новини п'ятницею у всіх ТТБ. Коротко про головне. Очисні споруди, котельні, освітянські та медичні заклади. Всього 39 об'єктів області, які цього року відновлять за кошти Державного фонду регіонального розвитку. 10 делегацій з України та за кордону взяли участь у міжнародній науково-практичній конференції у Вишнівецькому палаці. Учасників АТО, волонтерів та благодійників у Тернополі нагородили орденами та медалями. За сприяння Свято-Троїцького духовного центру до Тернополя прибула одна з найцінніших святинь України – Холмська чудотворна ікона Божої Матері. Очисні споруди, котельні, освітянські та медичні заклади – всього 39 об'єктів в області, які цього року відновлять за кошти Державного фонду регіонального розвитку. На реалізацію проєктів краю виділено майже 100 мільйонів гривень. Для порівняння, торік було виділено 12 мільйонів. Хоч кошти з Державного фонду регіонального розвитку в область надійшли лише в серпні-вересні, однак поки що їх встигають освоїти. Включно до 28 жовтня на деяких об'єктах будуть проводити тендери щодо виконання робіт. Однак є такі проекти, що вже на завершенні. Практично в Байківцях вже 100% три об'єкти по енергозабезпеченню теж вже 100% будуть. Так що ми цього тижня десь в межах 5 об'єктів повинні завершити. Ну, я думаю, до кінця слідуючого тижня в нас буде в межах 10 об'єктів на завершенні. Профінансувати найповніше вдалося житлово-комунальне господарство, відновлення очисних споруд, заміна газового обладнання на твердопаливне, реконструкція водомереж. Через недопрацювання у документах і застарілі кошториси коштів не перепало на Підгаєцький район. Спортивна сфера також цього разу поза увагою. На сьогоднішній день в нас був один об'єкт – це лижеролерна траса, але знову ж таки комісія порахувала за недоцільність. Я, в принципі, як член комісії не мав права голосу, бо я був як зацікавлена особа, але, чесно кажучи, я маю двояке відношення до лижеролерної траси. З одної сторони, я хотів би, щоб вона була завершена, там виділялася сума 20 мільйонів на цей рік, це раз. Але, по-друге, як самої одної нам лижеролерної траси не потрібно, нам потрібний біатлонний комплекс в цілому. Нам потрібна траса, нам потрібне стрільбище, нам потрібні стадіони, нам потрібний гостиничний комплекс, нам потрібно в цілому. Ну, одна траса, вона абсолютно нічого не дасть. На сьогоднішній день навіть це саме стрільбище не відповідає міжнародним вимогам. І тому не можна так розривати його в різні. Зараз на 2016 рік з департаментом молоді і спорту ми плануємо використати на спорт і на біатлонну трасу, і на веслувальний канал. Загалом через відсутність в краї на наступний рік програми розвитку регіону, яку досі не затвердили депутати на сесії обласної ради, неможливо запатентувати проекти на 2016 рік. А щодо фінансування, комісія звертає увагу на різні фактори, зокрема й на кількість пропозицій. Учасників антитерористичної операції, волонтерів та благодійників, які проявили свою мужність і небайдужість у боротьбі за незалежність України, у Тернополі нагородили орденами та медалями. З подробицями Наталія Михайлієва. Відважних земляків представили до нагородження Тернопільська обласна організація партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» спільно з громадською волонтерською організацією «Спілки бійців та волонтерів АТО «Сила України». Таким чином вони виявили свою вдячність хлопцям, що були на передовій, та тим, хто їм повсякчас допомагає. Приурочили дійство до Дня захисника України. На сьогоднішній день я хочу сказати, як питання воїнів УПА не врегульовано так поважно до них державою, так і сьогодні таке ж саме щось ставлення не до кінця добре до воїнів АТО, до воїнів добровольчих загонів, до волонтерів. Знаєте, отак, хто ніби десь має ближче дохід до влади, цього шанують. Сьогодні ми будемо нагороджувати це. Організація має свої власні ордени запатентовані. Це бойовий орден «Честь і слава», зображений хрест, і там АТО 2014-2015, і такий кіборг зображений. Це 5 чоловік, 2 ордена – це посмертно, хлопцям, які воювали у правому секторі на сході України. 3 ордени – це за волонтерську діяльність.
це раніше вже у нас були нагороджені такі волонтери відомі, от як в Тернополі, Лілі Мусихіна, Голоднюк Володимир Збережа, Тарас Герман, ну і ряд інших, і меценатів, і благодійників, які допомагали якраз в забезпеченні, довший час вже, от півтора року займаються цією діяльністю. І так само медалями за оборону рідної держави будуть нагороджені хлопці, бійці батальйону Тернопіль. І так само з правого сектору. Медалями нагородили більше 10 чоловік, орденами 8. Двох з них – Степана Стефарука та Віктора Стефановича – посмертно. Вшанували цього дня і вояків УПА. Військові дякували за винагороди по-чоловічому. Стримано. Від особового складу і себе особисто хочу подякувати за увагу, яка і жителями Тернополя вчора було, ми палку зустріли нас і сьогодні за організатором цього концерту, який буде, і будуть вручені відзнаки і нагороди бійцям, надзвичайно приємно, тому що, як би там не було, хлопці повернулися з зони АТО, вони на протязі більше як року, тобто другий рік ми знаходимося там, і в принципі дуже приємно, коли ну, відзначають, не забувають нас. Ну, це словами просто не передати. Аби захисники України різного покоління відчули свою значимість для кожного тернополянина і бодай трішки змогли відволіктися від пережитого, колектив обласної філармонії презентував їм концертну програму. 10 делегацій з України та за кордону з'їхалися на міжнародну науково-практичну конференцію до Вишнівецького палацу. Науковці України, Польщі, Литви, Бельгії ділилися досвідом та ідеями, як розвивати туризм у своїх країнах та окремих регіонах. Розпочали конференцію науковці Тернопільського національного технічного університету, адже саме там навчають фахівців архітектури, будівництва, IT-технологій, які робитимуть значний внесок у поліпшення сфери туризму. Ми сьогодні пропонуємо от власне конкретні шляхи пропозиції, як покращити інфраструктуру. Ми сьогодні пропонуємо для наших туристичних операторів, як можна сьогодні сформувати комп'ютерну мережу, яка дозволила би їм оперувати сьогодні великою базою даних, яка дозволяє, в принципі, оперативно реагувати на всі побажання їхніх клієнтів. Обговорювали, як зацікавити підприємців увійти у сферу туризму та як спільно мають працювати влада, бізнес та освітяни, щоб розвивати туристичну галузь. Поляки вважають, що Тернопільщині варто створити із проєвропейськими країнами-сусідами спільні європейські зони. Повстали у нас еврорегіони. Спільно з Чехами, зі Словаччю, са створені інвестиції, стежки дорогові. Оскільки Польща є в Європі, тому широко практикується створення спільних зон європейських в розвитку туризму. І оскільки Україна також має кордони з Польщею та деякими європейськими країнами, тому варто задуматися над створенням спільних туристичних зон. Також представники Польщі розповіли на прикладі їхніх копалень, як приваблювати туристів. У районі Катовіце є копальні, які використовують зараз для залучення інвестицій і відповідно для туристичної галузі. Для того, щоб ці копальні стали для туристів певним, притягнули туристів, необхідно, звичайно, в планах є вкладення грошей у реконструкцію, створення готелю, проведення конференції, що відповідно дасть змогу поставити це на якісно інший рівень і рівень бізнесу. Але на даний час туристів приваблює просто шахта, копальня, і туристам показують, як відбувається процес видобутку. А делегація із Литви приїхала не просто досвідом ділитися, а вирішувати конкретні справи. Ми вже дружимо з Тернополем 8 років. Как сказать, наш уезд, и мы приехали на вашу конференцию посмотреть ваши, как сказать, проекты всякие по туризму. Самое главное, мы хотим встретиться с вашим главой, губернатором, и обсудить, как сказать, подписание нашего договора между регионального, Совета регионального развития Туракского уезда и администрации области Тернополя. У вас очень красивая природа, много красивых объектов, очень много связано с Литвой. Это мы близкие друг к другу, потому что имеем общую историю.
Голова облдержадміністрації Степан Барна теж доповідав перед учасниками конференції. Наголосив, що розвиває кемпінговий туризм. Уже є 22 кемпінгові стоянки у різних районах. Також керівник області відзначив, що потужні підприємства, які нині практично у стані застою, готові за гривню продати інвесторам, котрі створять нові робочі місця і позитивно впливатимуть на економіку краю. А наступного року пріоритетом розвитку туризму буде ремонт доріг. Наступний рік я як голова адміністрації задекларував, що це буде роком туризму і роком інфраструктури. Що означає роком інфраструктури? Це означає, що ми почнемо працювати в напрямку відновлення інфраструктури доріг в Тернопільській області. Учасникам конференції також проводять екскурсії мальовничими місцями Тернопільщини, щоб зацікавити їх у подальшій плідній співпраці, в тому числі і в залученні інвестицій. Вакцина від поліоміеліту уже є на Тернопільщині. Область отримала 85 тисяч доз оральної вакцини і 15 тисяч доз інактивованої. Як тільки Міністерство охорони здоров'я визначиться, дітям якого віку її вводити, препарат передадуть у лікувальні заклади та почнуть щеплення. Зазвичай вакцинують дітей віком до 5 років, а таких на Тернопільщині 69 тисяч. Нагадаємо, у всіх областях вакцинація від цієї страшної недуги зараз під особливим контролем. Адже цьогоріч на Закарпатті поліоміелітом захворіли двоє дітей. Медики радять батькам не зволікати, адже хвороба уражає центральну нервову систему, може призвести до паралічу, інвалідності і навіть смерті. Це не є нова вакцина, вона вже була в нас, тобто ми нею вже щеплювали дітей. Це є вакцина французька фірми Sanofi Pasteur. Так що вакцина якби досить хороша, вона вже перевірена. Всесвітня охорона, організація охорони здоров'я вакцину перевірила, тобто вона абсолютно придатна до використання. Підхід до кожної дитини буде індивідуально, тобто враховуючи обов'язково протипокази дитини, покази дитини, стан здоров'я дитини, це все буде враховуватися. Тому якби всю інформацію стосовно щеплення дітей проти поліоміеліту батьки можуть взяти, почерпнути в дільничого лікаря, тобто дільничого лікаря-педіатра або в сімейного лікаря. Це буде так, як щеплення проводиться, батьків, медичні працівники будуть запрошувати батьків на проведення щеплення. Враховуючи, що вакцина не є однодозною, відповідно для того, щоб провести щеплення, будуть діток збирати. Це вже буде організація самого щеплення, буде проводитися чи то в лікарській амбулаторії, чи то в дитячій поліклініці, чи то в дитячій консультації. Це все буде організовано і відповідно батьків буде запрошувати. У Тернополі відкрили новий дитячий садочок номер 4, що розташований на вулиці Київській. Одна з груп функціонуватиме 12 годин для зручності батьків, які працюють. Детальніше Алла Бобрик. За короткі терміни в Тернополі відремонтували дитячий садок, який тепер вважається одним із найкращих. Відновлювальні роботи тривали близько 2 місяців. Загальні витрати – майже 3 мільйони гривень. Всі кошти на оновлення виділила міська рада. Садочок повністю новий, все нове, опалення, стіни, утеплення фасаду, новий індивідуальний тепловий пункт. Тобто зроблений за кращими новими технологіями, вперше зроблений без жодного вкладу батьків. Нам вдалося перемістити станцію гігієнотехніки в сусіднє приміщення, тобто їм вистачає місця повністю для заняття дітей. А зараз ми хочемо поєднати, щоб дітки, які будуть тут займатися в садочку, мали можливість зразу займатися на станції гігієнотехніків. У приміщенні функціонуватиме 4 групи для дітей. Ясельна для дітей від 1 року, молодша, середня та старша. Окрім цього, одна група буде 12-ти година. Для зручності тих батьків, які працюють допізна. Садочок повністю обладнаний всім необхідним. Зробили ми так, як має бути для дітей, все для них. І та гірка, якої нема в садочку, і ті столи, що піднімаються, і ліжечка, все новеньке, все таке, як ми хотіли. Група буде, ми садочок набираємо з року до і далі, з року до 2, з 2 до 3 і далі, і одна з груп буде 12 годин, з 7:30 до 19:30. Загалом дитячий садок розрахований на 120 дітей. Працюватиме у ньому 24 фахових працівники. Бажаючих подати документи саме в цей садок вже є чимало. Батьки задоволені новим приміщенням та зручностями, які пропонують їх дітям. Тепер наші дітки будуть мати такий прекрасний дитячий куточок, після якого, надіюся, залишаться ще дуже добрі, хороші
спогади. Дуже-дуже щиро вдячні нашому пану Надал, нашому меру. У вас дівчинка, хлопчик? Дівчинка, так. Вже, так, ми вже записані, так і чекаємо. Також тривають роботи із ремонту садочка на вулиці Юності. Його обіцяють відкрити ще до кінця року. Загалом цього року в Тернополі було відкрито 4 нових групи у садочках. І ще 4 групи планують відкрити до кінця грудня. Сотні студентів та викладачів Галицького коледжу разом з парафіянами єдиної Тернополі студентської церкви Покрови Пресвятої Богородиці відсвяткували храмовий праздник. Студенти організували урочистий концерт та пригощали тернополян власною випічкою. Рік тому з ініціативи керівництва Галицького коледжу тут заклали фундамент для майбутньої студентської церкви. Нині в унікальній дерев'яній святині вперше відбувається богослужіння з нагоди храмового праздника. Рівно рік, як ми заклали хрест для того, щоб побудувати ту церкву, визначилися, що це буде церква Покрови Пресвятої Богородиці, саме тому, що Покрова завжди, Матір Божа завжди була покровою, покровом для студентства, для молоді, особливо для молодих стрілецьких збройних сил, для воїнів УПА, для наших козацтва. І тому, напевно, ми десь вибрали саме таку назву для нашої церкви. Цей храм є для того, щоб що, свою благодаттю, в першу чергу, кожну людину, яка сюди приходить, а також кожного вірного, кожного студента Галицького коледжу, тому що знаємо, що це також є студентський храм, щоб просити і молитися тут, аби Мати Божа охороняла нас від усякого зла. В нас сьогодні храмовий праздник, і ми, як студенти Галицького коледжу, прийшли помолитися, звичайно, за мир в Україні. Тому, як бачимо, сьогодні нахабно москаль вірвався до нас зі зброєю і при тому щиро сміється. Він вбиває найкращих наших синів. І ми змушені спільно з цілим українським народом знову вести боротьбу проти цього загарбника. І, звичайно, надіємось, що Україна все ж таки переможе. Матір Божа обереже нас під своїм покровом. Після завершення святкової літургії священнослужителі освятили біля храму воду, а студенти організували для присутніх концерт та солодке частування. Ми пишаємося, що ми маємо таку церкву. І ми з дівчатами зробили таку акцію, можна сказати. Напекли пряників, пригощали людей, прихожанів наших. Не лише у свято, а й кожного дня молодь приходить до студентської церкви. Просять у Бога мудрості, розуму та сили до навчання. До навчання, охоти, але найбільше просимо миру. І мирного неба над головою. Буде мир в Україні, буде і у нас все добре. Культурне та духовне виховання молоді – невід'ємне від фахових навичок та опанування професійних дисциплін, переконані викладачі Галицького коледжу. На прикладі В'ячеслава Чорновола, вояків Української повстанської армії та нинішніх героїв АТО тут виховують духовність та патріотизм. Завдання вчителя не тільки давати знання з предметів навчальних, а виховувати нашу юнь. І це вони отримують в нашому коледжі, тому що виховувати і гордитися «я українець» – це дуже нелегка, але почесна і висока справа. Не менш важливо, щоб цей фахівець був духовно багатою людиною. Тому що в нас на Західній Україні якраз оця духовність, основи християнства надзвичайно збережені. І слава Богу, тому завдяки цьому і збереглася Україна. І завдяки цьому відбулася революція гідності. Одразу три автомобілі здійснили наїзд на чоловіка у селі Смиківці Тернопільського району. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 15 жовтня близько 20 години 15 хвилин у селі Смиківці Тернопільського району. Водій вантажного автомобіля ДАФ, який рухався в сторону міста Хмельницька, здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Від удару пішохода відкинуло на смугу зустрічного руху, де на нього здійснили наїзд два легкових автомобіля, які рухалися в напрямку міста Тернополя. На місці пригоди відпрацювала слідчо-оперативна група, яка і встановить усі обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також особу потерпілого, оскільки жодних документів при ньому на момент аварії не було. За сприяння Свято-Троїцького духовного центру до Тернополя прибула одна з найцінніших святинь України – Холмська чудотворна ікона Божої Матері, розповідає Оксана Павлишин.
Духовенство та парафіяни Тернопільської єпархії щиро вітали прибуття чудотворного образу спільною молитвою. Своєю увагою не оминули цю подію і представники влади. Із вітальними словами до присутніх звернувся митрофорний протоієрей Свято-Троїцького собору Анатолій Зінкевич. Плануємо, що наступної п'ятниці ця ікона прибуде з духовного центру, вона до якого до цього часу вона перебуватиме. Зранку, буквально по нашому правилу, у нас такий монастирський устав, починаючи з 7 години, люди зможуть прикладатися ввечері до 11 години. Ось і десь наступної п'ятницю, десь обідню перерву, попередньо проінформуємо, вона прибуде на площу, де ми беремо, запросимо туди і православ. Основних автокефальних церкви, греко-католиків і влади всіх інших, щоб Пресвята Богородиця, попросимо, щоб Пресвята Богородиця захистила наше місто від всяких негаразд, не тільки місто, а й нашу область. Тому освятимо тут ікони, іконки інші, від цієї ікони приложимо, щоб могли молитися, вся область щоб могла молитися за те, щоб біда, яка сьогодні спіткала наш східний край, щоб вона минувала нашу область, наш край. З яким молимося. Є в мене такі думки, що після цього, після 23-го, можливо, по дню зможемо дати там і катедру, і це, і інші храми, але обмежено тому, що вона в обмеженому часі. Просто якщо буде для того всі такі можливості, то ще 2-3 храми по дню вона зможе. Але після 23-го числа. З трепетом серця прийшли зустріти її. Бачите, скільки нас багато. І ми дуже вдячні, що наш отець Анатолій зумів то організувати, зумів нас з'єднати докупки і сьогодні привезти нам таку святиню. По маршруту руху хресного ходу святиню радо вітали тернополяни. За переказами, холмську чудотворну ікону Божої Матері написав святий апостол і євангеліст Лука. За однією з легенд, до Києва її привезла візантійська князівна Анна. А в 1001 році князь Володимир Великий передав ікону до Пречистинського собору в Холмі. Холмська чудотворна ікона в наші дні зберігається у Луцьку, в музеї Волинської ікони. Тож хай Пречиста Богородиця, яку так любить і шанує український народ, благословить нас на добрі діла для нашого краю та для спасіння кожного християнина. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!